підприємиця Лена Кабанець з Великої Олександрівки виїжджала з окупованої Херсонщини наприкінці квітня. Перебування там з кожним днем ставало все небезпечнішим для життя. Два тижні через постійні обстріли вона з родиною провела, переховуючись в погребі. Життя важливіше за матеріальні цінності, говорить вона. У нас дуже багато виїхало приватних підприємців, дуже багато зруйновано магазинів, спалено, розмародерено. В окупації не можеш вільно пересуватися по селищу, зрозуміло, що потрібно собі мати документи. Ти не знаєш, якщо ти підеш, наприклад, за хлібом, ти не знаєш, чи ти вернешся, чи не вернешся, чи ти пішов, ти можеш попасти в цей час під обстріл. Були такі випадки, коли люди, які пересувалися по селищі, попадали під обстріл. Перед десь за дві неділі до нашого від'їзду так загинув молодий чоловік, 42 роки. Він їхав також із магазину і попав під обстріл, насмерть його вбило. Виїжджали на короткий термін, думали, що повернемося, але зараз не знаю, як буде далі. На даний час в наших домівках живуть російські солдати. Вони там навіть не уявляємо, що залишиться після цього всього. У сільській місцевості російські солдати знущаються над місцевими, повідбирали автівки. Тому не дивно, що жителі Бреславщини виходили з окупованої території і пішки, і на велосипедах, і на візочках, рятували своє життя, проходячи через численні блокпости російських солдат. Ми виїхали, чоловік і два сина. Сину 22 і 14 років. Нам повезло в тому плані, що якраз почався обстріл і нас швидко пропустили. Оце нас врятувало від детального догляду. З Великої Олександрівки виїхало вже більше 75% населення, говорить Ліна Іванівна. До війни проживало більше 7 тисяч осіб. Газу нема, проблеми постійно зі світлом і водою. Нині вона з родиною знаходиться в Обухівському районі. Оформили всі статус внутрішньо переміщених осіб. Тут зареєстровано більше 60 тисяч і чимало з Херсонщини. Створення гуманітарного штабу в районі дало можливість надавати оперативно такій соціальній групі і продуктові набори, і речі першої необхідності. Ми просто побудували структуру. З перших днів війни я видав наказ про створення гуманітарних штабів. Цього наказу була чітка ієрархія і чіткий розподіл. Все, просто кожен знав, що йому робити і за що він відповідає. Тому всі розуміли, куди бігти, що робити і чим займатися. З 1 березня всі гуманітарні штаби в районі повноцінно запрацювали на підтримку і військових, і територіальної оборони, і внутрішньо переміщених осіб. Спочатку ми формували цю допомогу із того, що нам було, що було завезено, надавали людям допомогу. Потім міська рада почала підвозити, тобто закупляти і цукор, і там борошно, тобто продукти харчування. Ми вже людям формували ці продукти, видавали. Потім почала нам знову надходити така допомога, вже пакетована, от таких, то в кульках, то в коробочках від різних організацій. Ми вже людям видавали. Тобто кожна організація, яка давала допомогу, вони там давали нам якусь форму реєстрації, ми це все реєстрували, тобто все це тут як бланки такої строгої звітності. Ми бачимо, з яким настроєм людина прийшла і, можливо, задати якесь ще одне якесь питання, як ви там, як ви влаштувалися і взагалі, чи у вас все добре і чим ще вам допомогти. І мені здається, коли люди це чули, вони зразу, от у них посмішка і вони відчували себе, що вони не покинуті в цьому світі. Начальник військової адміністрації району Олександр Гоман очолював свого часу Береславський район. Спілкуючись з внутрішньо переміщеними особами з Херсонщини, визначив проблеми, з якими ті стикаються зараз, адже попереду складний зимовий період і водночас підтримав земляків. Херсонщина для мене рідна, тому в мене теж болить серце, і я впевнений, що ми визволимо Херсонщину найближчим часом.